Ну, Мар'яна, зачитай нашу другу. Друга для збільшення тиску. Ножиці, ножі, далі у нас зуби і лопата. Так, лопата і зуби. Так? Всі згідні з цим варіантом? Так. Чи може хтось щось іще хоче додати? Думаю, буде більший тиск. Більший тиск і? Менший почерк, може, ніби. Більший тиск. Альона, що ти ще додати? Ще булька буде, як би, розати. Так, чи вона буде просто провалюватися, так? От спробуйте, мій шило, попробуйте їм писати. Сразу раз, воно там же. От циркулі використовують, так? Роблять загострені тоненькі для того, щоб він добре тримався. Є, добре, наступний. Ми відлягаємо на перину, то перина відтворює розмір нашого тіла. Контур, добре. І, а якщо ми ляжемо, то ми будемо на рівні подості, як менший тиск. Навпаки, навпаки. Добре, сідай. Значить, зрозуміло, так? Коли ми лягаємо на кам'яне ліжко, то точок дотику з нашим тілом буде небагато, і відповідно площа буде менша, тиск буде більший. Чи це незручно, так? І наступне запитання. Згадайте казку принцеса на горошині. Чому вона відчувала дискомфорт, лежачи на перині, під якими були горошини? Тому що вона, ну, вона з принцем лежала на землі, спала цілу ніч, а під ранок вона, ну, пішла. Ну, але причина, причина. Тиск. А чому, наприклад, перина буде з пуху, так? Добре, а коли з гороху, так? Все, що падить, це ще лопне нас тут. Це лежить. Це вам подарок. Це тобі, тобі. Так, ну давайте тепер подивимося, чому воно так відбувається. Дивіться. Значить, рухаються кульки, правильно? Вони от долітають до стінки, відбиваються від стінки, до нас долітають, від нас відбиваються, так? І так далі. От уяви, це в нас стінка. Кульки. Так? Може, тиск, так. Оця одна частинка летить сюди, ця друга частинка летить сюди, ця третя летить сюди. Що долітає, що не відбувається? Вони ж круги самі по собі. Ні-ні-ні, ну... Так, вони долітають сюди і відбиваються, так? Отам друга залізо там люди, ті вилітають просто. Сюди долетить сюди, знову відбиється кулька, ця сюди. Ну і так далі. Тобто, відбиває. А чому найбільше? Тиск, тиск. Може тиск... Так, давайте, що я зробив? Просто накачав повітря. Але чого найбільшилось тоді? Я ж не накачував кульку повітря, правда? Може, а може тому, що там тиск зовнішнього середовища? Ні, може туди просто не входить повітря. Може зменшується тиск там? Де? Зменшується. Ну, тому приміщується. Так, так. Я відкачував повітря. Може, відтягнула, то стягнула, я відтягнула,
зміна температури повпливала на це. Стягує, а як холодна, мабуть, стягує. Пішла, де вже трібно вірно тобою. Ні, дивіться. А вона не знає, що підніметься. Що робиться? Піднімається. А чому так? Всього тиску. Тисне і вода мусить кудись дівати. Ну, але дивіться, тут я бачу, наскільки аж піднімалася, звідти на весь шприц було. Зараз я назад повезу, а тут тільки не на весь. Відповідалися, де ваше? Давай, Віка, що там?